Контрабандні ліки для онкохворих, екосвідомі підприємці та як воно святкувати річницю весілля у Радці. Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Боротьба із тихим вбивцею. В Україні привертають увагу до пневмонії. Документи на папері вторинної переробки друкують вінницькі підприємці, аби берегти планету. Вишита мапа України мандрує країною. Сьогодні Всесвітній день боротьби з пневмонією. Цю хворобу називають тихим вбивцею. Зокрема, у першій міській лікарні ледь не бум на цю недугу. З 50 ліжок в пульмонологічному відділенні майже 40 зайняті пацієнтами з запаленням легень. Чим небезпечна пневмонія та як з нею боротися, дізнавалась Олена Гук. Цю хворобу називають тихим убивцею, і вона є однією з головних причин смертності дітей віком до 5 років. Сьогодні у світі відзначають День боротьби із пневмонією. Від застуди до пневмонії один крок, кажуть лікарі. З носа до горла хвороба переходить до бронхів, потім до легенів. Саме так і трапилось із Сергієм Решетняком. Чоловік гадав, що в нього банальна застуда. Заклало ніс, заклало в грудях. Голова, коротше, неадекватний стан такий, недобре себе почував. Да. Сьогодні чоловік у лікарні, тут він проведе щонайменше 2 тижні. У нього діагностували пневмонію – запальний процес, який розвивається в одній або одночасно обох легенях. Є декілька факторів, які впливають на розвиток пневмонії. Це те, що люди не привиті від різних інфекцій, в тому числі від грипу, от переохолодження. І залежить від того, який образ життя вони ведуть. В важкому стані поступають алкоголіки, наркомани. Зараз у першій міській лікарні ледь не бум на пневмонію. З 50 ліжок в пульмонологічному відділенні майже 40 зайняті пацієнтами з запаленням легенів. Деякі потрапили до реанімації. Медики кажуть, чим швидше розпочати лікування, тим скоріше людина одужує. Головне не сплутати запалення з ГРВІ. І застуда, і пневмонія розпочинаються однаково. Якщо початок вірусної інфекції, температура не знижається через 3 доби, температура висока, лихоманка, інтоксикація, тому треба йти в лікарню, звертатись до сімейного лікаря і робити всі обстеження. Втім, люди легковажно відносяться до пневмонії і переносять її на ногах. Трагічна статистика свідчить, щороку від запалення легенів помирає понад 2 мільйони чоловік. Відтак лікарі радять бути обачними і робити щеплення, зокрема від грипу, одним із ускладнень якого саме і є пневмонія. Існує вакцина і від неї. Щоправда, в Україні такої наразі немає. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Контрабанду ліків сумнівної якості для онкохворих викрили співробітники СБУ у Вінницькій області. Ділки налагодили постачання великих партій незареєстрованих в Україні препаратів із декількох країн. Реалізовували медикаменти у Києві, Дніпрі, Харкові, Хмельницькому та Вінниці. Товар надходив міжнародними поштовими відправленнями. Розповсюджувався за сприяння лікарів регіональних онкодиспансерів. Правоохоронці вилучили сотні упаковок медикаментів. Наразі триває досудове розслідування. Ділки налагодили постачання цих медпрепаратів з країни-агресора, а також з Індії та Туреччини. Хочеться зазначити, що препарати транспортувалися в нашу країну із значним порушенням температурного режиму їх зберігання, що, на думку експертів, призводить до втрати ними медикаментозного ефекту. Папір, при виготовленні якого жодне дерево не постраждало, використовує у своїй діяльності одне з підприємств міста. Переформатувати роботу вирішили колективно, коли підрахували, скільки дерев знищують, аби забезпечити свої потреби. Тож тепер друкують офіційні документи лише на папері вторинної переробки. Як все відбувається та що спонукало до змін, знає моя колега Ірина Дідух. Від розмов до справи. Одне з вінницьких підприємств відмовилось від використання звичайного офісного паперу. Натомість закуповують той, що пройшов вторинну переробку. Спираючись на статистику, дійшли висновку, що за 10 років своєї діяльності перевели на папір 10-ту частину дерев, які зростають на мальовничих схилах гори Яйко і Лемське, що в Івано-Франківській області. Є дані, скільки пачок паперу можна зробити з одного дерева.
це від 7 до 20 пачок паперу, в залежності від якості. От. І от такими обрахунками ми доходимо до того, скільки взагалі можна зробити пачок паперу загалом з всієї гори. Маючи такі беззаперечні дані, вирішили зупинитись. Провели тендер, знайшли постачальників і вже працюють без шкоди для довкілля. Директор підприємства Михайло Ганчук зізнається, це не економія, це турбота про природу. Адже папір вторинної переробки не дешевший за звичайний, подекуди навіть трішки дорожчий. Ми попередили клієнтів, що ми приходимо такий папір, ми зробили невеличкий блочок на наших рахунках, зараз на наших всіх рахунках. Уже є така картинка, яка пояснює, чому ми використовуємо саме такий папір. Він трішки жовтоватий, але не критично. Навпаки, для зору це навіть краще. Зір не так швидко втомлюється. Врахували під час вибору і те, що папір вторинної переробки трішки шершавий. Тож взяли найбільш підходящий для принтера. Перший місяць працюють у тестовому режимі. Ніякого впливу немає. Він слугує так само, як і звичайний папір. Тобто єдине, в чому різниця, це лише в зовнішньому вигляді. На столах працівників білого паперу вже не знайдеш. Всі як один підтримали прагнення дирекції зберегти природу. В наш час екологія настільки вже в поганому стані, то як-не-як ми сприяємо все-таки збереженню лісів і тих ресурсів, які ще нам дала природа. Підприємство у змозі повністю перейти на електронний документообіг. Але законодавчо є норми, які вимагають зберігати звітність роками і причому в паперовому вигляді. Тож єдиний поки вихід – використовувати папір вторинної переробки. До таких кроків підприємство закликає всіх своїх партнерів. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». У Вінниці школяр пошкодив фонтан на проспекті Космонавтів. Це зафіксували камери відеоспостереження ситуаційного центру. Хлопчик відірвав одну з планет композиції «Сонячна система». Сталося це 10 листопада близько 17:20. Приблизний вік школяра – 10-13 років. Муніципальна поліція звертається до батьків, аби вони провели профілактичну бесіду з дітьми про заборону псування або пошкодження комунального майна та попередили про відповідальність за подібні вчинки. Ще одним острівцем безпеки облаштували нерегульований пішохідний перехід. Це 8-ма стандартизована конструкція у Вінниці. Вулиця Маяковського – одна з магістральних артерій, яка йде від центру у бік Старого міста. Тут досить інтенсивний трафік, тому острівець безпеки – це додатковий захист для пішоходів. Він звужує проїжджу частину, як наслідок водії змушені зменшувати швидкість автомобілів. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Це черговий приклад системної роботи з підвищення безпеки руху у місті, адже головна мета – мінімізувати кількість можливих ДТП. На цей рік плануємо облаштувати ще один нерегульований пішохідний перехід такою стандартизованою конструкцією. А далі спільно з експертами та поліцією будемо формувати перелік інших локацій з підвищеною аварійністю, де необхідні острівці безпеки. Наступний рік має стати роком нових можливостей і посилення тих позитивних тенденцій, які Україна фіксує 10 кварталів поспіль. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сказав під час роботи Ради регіонального розвитку, яка зібрала представників місцевої влади зі всієї країни. У цьому контексті глава уряду наголосив на важливості вчасного ухвалення проекту державного бюджету на 2019 рік, де закладені можливості продовження соціальних реформ, автоматичного перерахунку пенсій, забезпечення субсидій. А також підкреслив, найуспішніша в Україні реформа – децентралізація – має бути закріплена в Конституції. Настав час оновити наші стратегії, настав час оновити законодавство. Настав час впроваджувати ці зміни, щоб вони стали незворотніми. І глибоко переконаний у тому, що всі ті, хто будуть заважати децентралізації об'єднаних територіальних громад, мають полишити центральну і державну владу, якщо так і є, і займатися чимось іншим, не заважати людям бути успішними.
Вибори, проведені 11 листопада на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях України, є нелегітимними. На цьому наголошує Центральна виборча комісія. Волевиявлення організоване та проведене з порушеннями норм Конституції України та виборчого законодавства, всупереч нормам і принципам міжнародного права, тож не мають ніякого юридичного значення, наголошують у ЦВК. В СБУ вже відкрили кримінальне провадження, засудили дії організаторів так званого виборчого процесу країни Євросоюзу та члени НАТО. Зокрема, міністр закордонних справ Швеції заявила, вони порушують українське та міжнародне законодавство. Заплановані на 11 листопада вибори на сході України порушують українське законодавство і міжнародне право і чітко демонструють відсутність бажання Росії поважати мирний процес в рамках Мінських домовленостей. Вишита карта України – унікальна мапа нашої держави на білому полотні. 1,5 метри у висоту та 3 у ширину. Її вишивали люди зі всієї України. Рік патріотична карта мандрувала регіонами. Її передавали поштою разом із коробкою з голками та нитками різних відтінків. А також паспортом, у якому для історії фіксували імена та прізвища вишивальників. Кожна область вишита своїм кольором. Вінниччині дістався жовтий. Мапу сьогодні привезли у Вінницький політехнічний. Наша область стала 9-м регіоном, який прийняв естафету акції «Україна моя вишивана». Всього на мапі 600 тисяч хрестиків. Перший зробили на Тернопільщині. Там же і буде зберігатися патріотичний експонат. Показати всім українцям, що ми єдині. Кожен, хто клав хрестик на цю карту, він міг, якби, подумки згадати про тих людей, які на сході обороняють нашу країну, подумки міг помолитися Богові за мир в Україні. І, так як кажуть організатори цієї акції, що ця карта – це є молитовне поле. Ким стати допомагає визначитись онлайн-тестування. Поважати закон та знати свої права навчають вінницьких школярів. Відзначити річницю шлюбу не в ресторані, а в радці. Сімейним парам пропонують згадати, як це було. Дім і робота в одному приміщенні. Службову квартиру, облаштовану на третьому поверсі пожежно-рятувальної частини, отримав начальник Теплицького районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій. Раніше на роботу чоловік добирався із Тиврова. Тепер він із сім'єю зможе жити у щойно відремонтованій двокімнатній квартирі. Донедавна вона була порожньою через незадовільний стан. Рятувальники власними силами зробили капремонт, поставили нові пластикові вікна, вхідні та міжкімнатні двері, замінили електропроводку та систему опалення, поклеїли шпалери та постелили ламінат. Цілком достатня квартира. Всі є санітарно-побутові умови – кухня, санвузол, гаряча, холодна вода, опалення. Обрати професію до душі. У 21-й школі представники міського центру зайнятості допомагали випускникам визначити власні професійні здібності. Учням запропонували пройти спеціальне онлайн-тестування. Як усе відбувалося, бачила Катерина Зулінська. Державна служба зайнятості запустила онлайн-платформу з професійної орієнтації та розвитку кар'єри. Вінницькі старшокласники можуть безкоштовно пройти професійну діагностику, що допоможе обрати саме ту професію, до якої є хист. Профорієнтація побудована на такій формулі вибору професії, як хочу, можу, треба. От цей тест дає можливість саме ці напрямки і дітям визначити. Да? Тобто хочу – це спрямованість, бажання, інтереси дітей. Можу – це здібності, IQ, це навики дитини, да, які на сьогоднішній день має знання, да, які вона здобуває в школі, і про психологічні якості. Презентувати онлайн-платформу та допомогти визначити здібності учням 9-11 класів 21-ї школи завітали представники міського центру зайнятості. На сьогоднішній день в службі зайнятості, державній службі зайнятості запускається проєкт, який
декілька років готувався. На сьогоднішній день, раніше він був доступний лише на базі Державної служби зайнятості в центрі зайнятості. На сьогоднішній день є можливість онлайн дітям пройти профорієнтаційне тестування на базі профорієнтаційної платформи «Моя професія. Консультаційна мережа». Перший етап тестування пройшли майже півсотні учнів. Серед них дев'ятикласник Артем. Він чи не найперший впорався з завданням і тепер точно знає, яку професію йому краще обрати. Я хочу якби піти десь після 11 класу, піти в армію, після в армії поступити в спецназ. Ну, батьки якби з цим чуть-чуть не згодні, тому що це якби ризиково. А тест насправді показав, що я люблю ризик, і для мене характерна професія десь військовослужбовця, охоронця. Задоволена результатом тесту і учениця 11 класу Анастасія. Ким дівчина стане, ще не вирішила, але визначилася, в якому напрямі треба рухатися. Тест показав, що я креативна людина, яка хоче щось змінювати у житті і має вибирати професії, які з'єднані з артистичною якоюсь діяльністю або творчою діяльністю. У школі співпраця з міським центром зайнятості радіють і кажуть, такі зустрічі дуже ефективні і потрібні, адже вибір професії – важливий крок у житті кожної людини. Він має бути виваженим і добре обдуманим. На слуху і в рекламах діти найчастіше бачать професію лікаря, професію педагога, юриста. І мені здається, на жаль, найчастіше саме на такі спеціальності подають документи випускники загальноосвітніх шкіл. А насправді професій є дуже багато і в дуже таких несподіваних сферах, і професії перспективні, потрібні і дітям, і державі. Пройти тестування можна як у центрі, так і вдома. Для цього потрібно зайти на сайт Державної служби зайнятості, обрати розділ «Пройти тестування», зареєструватися і отримати код для виконання завдань. Після завершення тесту на електронну пошту надійде результат. Катерина Зулінська, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Бути свідомими громадянами і жити в правовій державі, закликали учнів 4-х класів школи-гімназії номер 23 представники Вінницького міського суду. У межах просвітницького проекту для дітей провели пізнавальну лекцію. Її мета – сформувати у підростаючого покоління повагу до закону і права та розуміння того, як важливо дотримуватися конституційних та правових норм у повсякденному житті. Спільно з Департаментом освіти Вінницької міської ради до освітнього проєкту організатори планують долучити всі школи міста. Детальніше у сюжеті Катерини Зулінської. Правова свідомість дитини – гідне майбутнє країни. Під такою назвою стартував просвітницько-правовий проєкт для учнів 4-х класів. Його зініціював Вінницький міський суд. Ми дуже хочемо спонукати дітей до того, щоб вони зрозуміли, що закон поважати – це добре. Закон виконувати – це добре. І всі разом з такою правосвідомістю ми дуже швидко побудуємо потужну, гарну правову державу, саме за допомогою оцих діточок. А все тому, що згідно з законом, діти з 11 років, які скоюють правопорушення, важко піддаються вихованню, вживають спиртні напої або наркотичні засоби, за рішенням суду можуть направлятися до шкіл соціальної реабілітації закритого типу. Тож, аби запобігти цьому, започаткували просвітницький проект. Про це мало хто говорить, про це не знають ні діти, ні батьки. Але ми хочемо підняти це питання, і ми хочемо говорити з дітками саме на межі цього віку, з дітьми 9-10 років. Не постфактум, коли вже настає вік їхньої відповідальності після 11 років, а на цій межі. Під час лекції в ігровій формі школярі ознайомилися зі специфікою роботи працівників суду, дізналися, що таке правосвідомість, правова держава, а також дивилися уривки з сучасних мультфільмів, герої яких скоювали правопорушення. Суд – це такий державний орган, який вирішує різні спірні питання, як от злочини, чи куди буде відправлена дитина, якщо її батьки не слідкують за нею і не піклуються. Мені запам'яталося, з чого складається, як він там вдягнений суддя, що до нього там, чому він тягнути, що він тягнути мантію суддеву, і на ньому є така медаль. І також він користується спеціальним молотком під час рішень. Освітній правовий проект міський суд реалізовує за підтримки Департаменту освіти Вінницької міської ради. Таким чином сподіваються сформувати у підростаючого покоління повагу до закону і права та розуміння того, як важливо дотримуватися конституційних та правових норм у повсякденному житті.
Такі пізнавальні лекції будуть проходити у кожному закладі загальної середньої освіти для учнів 4 класів. Сьогодні, в 23-й школі, цей заклад став першим, таким пілотним, де ми бачимо, наскільки цей проект є важливим. Освітяни кажуть, подібні заходи дуже важливі, адже вони дають можливість дітям підвищити власну правову грамотність. Дійсно, на цьому саме етапі діткам у віці 9-10 років досить доречно, цікаво і потрібно проводити такі заняття з ними, розповідати їм цікаво і доступно. Чому саме в цьому віці вони вже самі свідомо розуміють, правильний вчинок вони зробили чи неправильний. І саме зараз ми маємо їх цього вчити. Окрім пізнавальних лекцій, для школярів міський суд проводить конкурс на кращий малюнок «Суд майбутнього в нашому місті». До нього вже долучилося 25 вінницьких шкіл. Кращі роботи передадуть організаторам проєкту для визначення переможців. Катерина Зулінська, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Відсвяткувати річницю весілля у Раці з урочистостями, обітницями одне одному, обміном обручками та весільним рушником. Усе це тепер стало можливим і у Вінниці. Міністерство юстиції з метою зміцнення інституту сім'ї запровадило нову послугу – ювілейну церемонію одруження. Кого запрошують знову стати молодятами, дивіться у матеріалі далі. Ювілейна церемонія одруження – це можливість згадати власне весілля, відновити почуття, які стали основою для створення сім'ї, ще раз освідчитися у коханні одне одному та висловити побажання на майбутнє. Щоб нами раділи наші діти, наші внуки, наші правнуки. Міністерство юстиції запровадило нову послугу у Радцях – святкове відзначення ювілейних річниць одруження. Скріплення сімейних відносин людських, які прожили певний вік разом в шлюбі і хочуть закріпити ще свій шлюб додатково, як то кажуть, сповнити молоді роки, провести церемонію обряду, так як вони були в молодості. Весільний обряд для ювілярів готують індивідуально для кожної сім'ї. У Радці кажуть, готові навіть відтворити оригінальну церемонію, ту, з якої розпочався літопис родини. Люди звертаються, ми знаходимо індивідуальний підхід до кожної пари, яка побажає провести ювілейну церемонію шлюбу. Будуть прийняті всі побажання від музики до самого тексту обряду. Микола та Надія Мороз – перша пара у Вінницькому районі, яка у такий спосіб вирішила відзначити своє коралове весілля. На рушник вони стали 35 років тому, у листопаді 83-го. Тепер знову наважилися на цей відповідальний крок. Це хвилювання схоже, коли дітей одружуєш і нібито не відчуття, що це ми одружуємося. Коралове весілля. Перекручується в голові, зразу як пленка там перекручується, споминається, який був процес. Такий же був день, як погода починає, і сама, це було в селі, ніяких цих, кафе, це такі 2 неділі підготовки. Ювілярам вручили повторне свідоцтво про шлюб нового зразка. Горька! Молодята сподіваються, коли вже збудували дім, виростили дітей та онуків, у наступні 35 років свого спільного життя зможуть більше часу присвятити почуттям одне до одного. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Приємних емоцій, теплих спогадів та сімейного затишку бажаю всім нам. Ну а це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!